В основному це вогнепали, так. Вогнепали і мінно-вибухові з відірваними кінцівками і т.д. Ну, та тут кожен день хтось рятується. Так само, як той випадок, що був тільки що. Тому що це важкий, він поступав важке. У нього дуже багато травм, і це важка поєднана травма. Два плеча, права легеня, ліве стегно. І в нас виходить права легеня наскрізне, ліве стегно наскрізне. Ну, тобто крові він втратив багато. Ну, як правило, запам'ятовуються випадки неординарні, тобто де є травми несумісні з життям. Тобто відірвані голови частково, порвані, розірвані, розрізані магістральні судини якісь грубі, де ти не маєш можливості допомогти тому 300-му чи пацієнту. Ну так, ну запам'ятовується. Там ще документи зараз будуть, його передадуть вам. Що всі люди індивідуальні, хтось веселий, хтось відважний, хтось просто чимось симпатизує. Та й так, як правило, ми пам'ятаємо майже всі випадки, ми можемо їх згадати. Незважаючи на те, що їх є багато. Показуємо язик швиденько. Молодцо. Все, він зараз буде розмовлятися вже. Думки, якнайшвидше надати допомогу. Більше нічого такого немає. Думатися там про те, що рана страшна чи ще щось, ніхто не думає. Думає про те, що якби її трошки зробити менше і швидше його відправити, щоб більш кваліфікованіше допомога була надана. Дякую.